талановита молодь нашої області має можливість розвиватись повноцінно. І сьогодні будемо говорити про молодіжний театр. І до нашої студії прийшов такий чудовий гість. Це Віталій Денисенко, заслужений діяч мистецтв України, художній керівник молодіжного театру. Дуже рада бачити вас у нашій студії і рада, що ми познайомилися сьогодні. І от хочеться запитати, який же зараз такий старт, що ви зараз пропонуєте? Осінь – це завжди, знаєте, така пора, коли і театри, і будь-які студії починають працювати над новим репертуаром, хочуть здивувати глядача, хочуть показати щось таке неймовірно цікаве. Над чим вам доводиться зараз працювати? Загалом зараз, ви розумієте, зараз у всіх театрів... Але карантин же тут не дає нам спокою. Так. Тому тут робота театру, і не тільки нашого, а загалом у всіх театрів була якоюсь унікальною. Такого я не пам'ятаю в історії театру, як ми працювали зараз, бо ми працювали, і не тільки ми, це вже довідомо, працювали в інтернеті, в онлайні, починали роботу саме так. Вистави, які потребують такого безпосереднього спілкування, нам доводилось починати якось працювати над ними в онлайні, коли ми не можемо навіть спілкуватися з людиною. Це загалом для театру це нонсенс. Але ми впоралися, на той інший рівень. Так, і почали, якщо говорити про чим будемо дивувати ці осені, то це прем'єра нової вистави. Вистава «Езоп» Фігейредо, автор. Це вистава про давньогрецького баснописця Езопа. І це така нова віха в, скажімо, в історії нашого театру, бо ця вистава буде в фойє. Вистава за формою буде дуже відрізнятися загалом від класичних вистав інших театрів і навіть нашого театру. Я би сказав, це трошки нове явище, скажімо, в нашому театрі, і мені дуже цікаво, як це сприйме глядач, бо тут буде дуже безпосереднє спілкування з глядачем, глядач буде сидіти зовсім поруч, і якимсь чином буде мати реагувати навіть на цю виставу і так далі, навіть спілкуватися з актором. Пане Віталію, вже в фойє у нас, ми знаємо декілька прикладів, що в місті вже були такі спроби, і досить вдало виходить. І глядач сприймає це дуже добре, захоплююче. Вони дивляться і навіть беруть участь. Тобто такий інтерактивчик, такий він трошки є. І тут, якщо вже у вас теж така є зараз думка, то треба, мабуть, ще більше вразити, так, щоб було щось нове. Я розумію, так. Саме цим ми зараз і займаємося. Розумію, театр фойє – це не новина загалом. Це новина, скажімо, у всякому разі, скільки я працюю у цьому театрі, для театру новина. Бо загалом театр працював тільки на сцені. Бо у нас є невеличке фойє, я вирішив все-таки задіяти його і почати якусь нову віху в історію нашого театру. Це по-перше. А по-друге, фойє іноді роблять вистави, загалом за схемою достатньо класичні, тільки вони перенесені в фойє. Так же, як на великій сцені, тільки в фойє, тут близько і так далі, і так далі. А загалом події – це така побутові драми і так далі, і так далі. І це теж добре, гарно, але щоб глядач знаходився поруч і так далі. Він наче сидить у тій же кімнаті і спілкується, підглядає за тобою. Наша вистава – це за жанром ігрища сатирів. Це давньогрецькі міфічні, міфологічні персонажі. Колись ще навіть до створення цих знаменитих давньогрецьких амфітеатрів і так далі, на ринках, на площах вискакували такі собі бродячі, так можна і зараз назвати, такі артисти, які представляли якесь дійство, дуже символічне і дуже відверте за формою, бо виступали вони загалом зовсім голі,
бо тоді зовсім інші були якісь такі умовності і так далі, так далі. І вони використовували всі частини свого тіла, аби розповісти історію. Це було достатньо, ну, на наш погляд, достатньо грубо і так далі, але глядач, який збирався, кругом такі прості люди, вони сміялися над ними, так, над цим. Це як анекдоти такі, які... Це були такі прообрази байок, які, свідком якої був саме Езоп. І я думаю, що саме це поділо, він почав вигадувати ці байки. Значить, бо всі байки, які згадували, Глібов, Крилов, Лафонтен і так далі, це вже, вони вже були послідовниками Езопа. Езоп був перший. Який, це було геніальний винахід байка, така маленька притча, філософська притча. Ось. І ми робимо виставу саме в такому жанрі. Цікаво. Ігрища сатирів. Волі у нас не буде терапевти. Та я от хотіла запитати, думаю, невже ви так хочете вразити, щоб вже люди прийшли, побачили і захотіли прийти ще раз. Так, так. Але сам стиль, сам цей жанр ігрища сатирів, які були, ми хочемо зберегти з якоюсь інтерпретацією на сьогоднішній день. Тому загалом ця відверта форма у багатьох мізансценах, і глядач це побачить, дуже відверта. Відвертість. Ну, я там з моментами там мають акробатики і еротики. Ну, в якісь речі ми граємо дуже відверто, але на певному культурному рівні, я вважаю, це то ми, ну, не переходимо, тобто, якось є там так. Цензура, як так би мовити, так яка, ну, саме затверджена цензура, бо ніхто нас поки що нічому не то, але ми самі відчуваємо цю червону лінію, да? Але форма дуже відверта, і оскільки вона знаходиться поруч з глядачем, це як анекдот, пікантний анекдот, який розповідаєш у колі своїх людей. А десь там якось ти вже і не будеш його розповідати. Оце так і вистава, що коло людей буде дуже обмежене, і це наче такі ось, ну, які розповідають. Тому по формі це повинна бути ось так дуже яскрава, дуже акробатична, еротична, там можна сказати, і так далі, і так далі. Але на певному рівні. І враховуючи те, що будеш сидіти дуже поруч, і все дуже буде гарно видно, але за змістом дуже глибока і філософська. Сміх – це для тих, хто любить сміятися не таким відвертим, безглуздим сміхом, хоча це треба іноді людини просто відверто відпочити і отримати заряд емоцій. Це інтелектуальний сміх і так далі. Тобто, ну, ось таку виставу ми зараз готуємо. Ну, це дуже цікаво. А що наштовхнуло вас на таку відвертість? Да, нічого такого. Може, не знаю, карантин вплинув. Може, карантин, так, що може так сиділи в такому замкненому просторі і захотілося так дуже відверто поспілкуватися. Та ні, ну, я думаю, так, знаєте, коли людей обмежують і вони не можуть, немає можливості, а театрали, вони взагалі люди мистецтва, їм потрібно весь час бути на виду, їм треба спілкування, живе, близьке. І ось тут, мабуть, мені здається, що якраз... Була така. Була. Ні, справа в тому, що, ну, просто пошуки нових форм. Пошуки яких нових форм, нових не зовсім традиційних форм, хоча кажуть, що в театрі нічого вигадати не можливо, все загалом у мистецтві вже все вигадано, тільки є хто зуміє те, що вигадано у якісь. Ну, це як 7 нот у музиці вигадані, все. Але весь час на ці 7 нот вигадуються такі нові якісь новаторські. А як ви думаєте, пане Віталію, чи потрібно готувати глядача до таких, до будь-яких експериментів? Ну, от зараз цей експеримент, все ж. Ну, так, ми цим і займаємося. А що ми робимо? Ми готуємо їх до цих, бо ми... У нас в репертуарі є і просто відверті комедії, і є більш тонкі комедії, але більш трошки інтелектуальні вистави і так далі. Ми і займаємося, загалом всім займається мистецтво, так і театр, ну, робить людину тоншою в душевному плані, робить людину більш мислячою, робить людину, ну, наче,
розтягує її можливості сприйняття світу, робить людину більш людяною, я б сказав. Загалом всяке мистецтво. А більш людяна людина, вона, більш тонка людина, вона неспроможна загалом, але у всякому разі менш спроможна на якісь грубі дії в житті, на якісь непотрібні дії в житті і так далі. І так далі. Це, якщо можна так сказати, виховання, але на рівні мистецтва більш тонке і так далі, і більш глибоке, а значить надовго. Назавжди, бо а не так, що тут виховували, а тоді вийшов і вже зовсім побіг. Ні, це коли глядач відчуває якісь після вистави те, що називав там, де там знову ж давні греки катарсіс, це перевертає загалом його уявлення про життя, про світ і так далі. Позитивно перевертає уявлення і так далі, і так далі. А я вважаю, що це зараз, просто кончено потрібно. Завжди було і зараз, бо, на мій погляд, не тільки на мій, по-моєму, з цього приводу вже висловлюється давно, чим стрімкіше є такий прогрес загалом, такий зовнішній, научний, такий і так далі, тим бідніше, тим більше, жалюгідніше стає людина в плані духовному і тонкому. А це обов'язково скажеться на цьому прогресі і сказується. Звичайно. Бо... з приводу того, тих акторів, які от беруть же участь у ваших виставах, їм треба теж бути з вами заодне. Їм треба розуміти, чого ви від них хочете. Як ви запланували, і я думаю, що актори, вони як такі от особистості, можуть бути десь незгодними, можуть захотіти показати, проявити себе, можливо, показати свій характер трошки. Ось як ви, чи можете ви владнати усі ті акторські такі сподівання, і, можливо, актори не завжди погоджуються з тим, що ви їм пропонуєте? Таке буває. Це безпосереднє спілкування, і треба переконувати. Це так... Загалом це просто... Нормальна річ в такому процесі роботи, враховуючи те, що кожен займається своєю справою. Актор, він виконавець. І він, перша задача у нього – це треба зрозуміти задум режисера і спробувати його втілити якось. Але дійсно у актора може якісь, хоч з його індивідуальності, у кожного може бути якісь свої, я би сказав, пристосування, щоб виконати цю задачу, і так далі, і так далі. І тут так враховуєш, придивляєшся, іноді ти собі думав, так зробити цю там якусь мізансцену вигад. А актор привносить щось своє, ти бачиш, це цікавіше, і хай робить. Хай буде, так. Хай буде так. Ось так, якщо тобто це, у вас злагоджена робота так, така виходить. Якщо це не порушує загальної такої задачі, цілісної композиції і стилю, в якому ми працюємо. Бо все повинно бути, якби, якщо ми вибрали такий жанр, то в цьому жанрі. Тобто не може бути так. Якось людина, виб'ється зовсім жанру, і тоді це нонсенс просто. Так. Якщо людина зовсім цього не розуміє, що відбувається. Такі загалом речі бувають. Це бувають просто загалом, коли актор просто тягне одіяло на себе і трошки руйнує виставу. Такого я у нас в театрі такого ще не бачу. Тобто ви виховали акторів, так? Щоб вони до мене були виховані, мабуть. Вони вже мають якийсь рівень культури і так далі. Вони були виховані в цьому до мене, я думаю. Ось з приводу тих часів, які зараз переживає театр, насправді важко всім. І постраждали від ковіду всі, мабуть, сфери. Так? Але ж театрали... Вони, мабуть, такі люди тонкі дуже, так? І вони все це більше відчувають і переживають. Труднощі, які ви пережили, і, може, зараз театр теж переживає на фоні тих подій, які відбулись?
труднощі замкнутості простору, бо ну от ви самі казали спочатку розмови, що ну актору треба спілкування. Загалом один з одним, з людьми, з режисером, бо актор, який закритий якийсь колбі, це ну не в природі. Скажімо, ну скажімо, я от розумію, скажімо, живописця, да? Або письменника, а навіть композитора. Ну, треба відійти від цього, може, місяцями, і щоб якось... Відокремитися до всього світу. Це нормально, да. Я сам, як режисер, хочу іноді збігти кудись, втекти, і просто один щось там, якось щось переживати, або трошки відпустити щось, і так далі, і так далі. Думаю, що і у кожного актора є такі речі. Але загалом, бо професія сама актора, вона саме в цьому. Скажімо, між художником, там, живописцем і полотном, там кість, да, пензель, і все. А тут, скажімо, актор працює собою. Скажімо, там композитор нотами, скрипач скрипкою, ну, звісно, що він привносить своє і так далі, але у актора нема, там, як називають, смичок, українською скрипка, так, у актора цього нема, у актора нема, хоча актор повинен, часто грає і на скрипці, і загалом всі мистецтва, і співає, і танцює, і так далі, він всі мистецтва. У актора цього нема, у актора його зовнішність, його голос, і його забарвлення ці голосові, і його емоції, його світосприйняття, його вміння імпровізувати, його всі ці речі, вони, він працює з собою, він, який він є. І тіло, і голос, і внутрішній світ, і це він виносить зараз. Це така в цьому професія, він, ну, він оголюється перед глядачем. Він виходить і оголюється, нерви оголює себе перед глядачем, розпинається перед глядачем заради якоїсь мети. І це його професія. А от зараз підвищились вимоги до акторів останнім часом? На ваш погляд? Ну, вимоги до акторів, я не можу сказати, підвищились. Вони завжди були підвищені. Я скільки пам'ятаю, а вже, бачите, немолода людина. І скільки я пам'ятаю, завжди говорять про підвищення вимог до митця, до актора, підвищуються. Вони весь час вимагають від актора, від любого митця якихось більше. Так що, чи підвищуються ці якісь вимоги до актора, який зараз і якийсь 10 років назад був, і так далі, і так далі. Ну, мабуть, ні. Весь час актор повинен бути на високому професійному рівні. Можливо, якісь речі, які пов'язані з розвитком якоїсь сучасності, з якимись тенденціями в культурі, в биту, в житті, в мистецтві, що сучасний актор повинен їх, не повинен проходити повз них, не повинен помічати їх, а повинен бути, ну, сприймати, знати їх і так далі, і так далі. Бо це те, чим він, ну, працює. Ось і все. Ну, знаєте, от як кажуть, акторові повинен вірити, так? Якщо він вийшов на сцену, все. Це вже не та людина, яку ти в житті можеш зустріти, а це вже той персонаж, який стоїть перед тобою. І наступного разу ти його не вгадаєш. Він не буде таким самим, він буде іншим. Так. Так? І він постійно повинен перевтілюватись з одного образу до іншого, повинен працювати над собою. Це просто неймовірна, так, колосальна праця, якою займається і режисер, і актор, і уся група, яка повинна працювати над тим, щоб усе дійство було на вищому рівні. Так от, зараз актор, він, мабуть, я не знаю, ну, що йому треба зробити, який переворот над собою, щоб він міг виконувати усі ці задачі, усі ці ролі і ставити перед собою в першу чергу. Завжди був такий. Такі вимоги були завжди. Але вони з часом вони ставали більше, ну, ще вимогливіше. Є більш широкий діапазон цих вимог був. Скажімо, якщо ми візьмемо якийсь ще дуже там старий театр, де актор, у нього були одні вимоги, актори, ну, мало, скажімо, там якось рухались,
то вже ВМО, коли почалися ера мюзиклів, музичних вистав і так далі, від актора і загалом якісь нових експериментів в плані форми, то актору тепер до актора діапазон вимог став більш розширений. Він повинен бути актор, пластичним, він повинен був танцювати, співати і так далі. Ця широта дуже часто, і це питаємо, коли якогось актора беремо на роботу, чи вміє він грати на якихось музичних інструментах і так далі, і так далі. От ці широта цих вимог, вона розширюється. Можливо, настане час, коли додаються якісь сучасні нові якісь тенденції в загальному світі, в театрі, і це додавить до актора ще якихось нових вимог. Я не знаю, там є актори, котрі дійсно, я бачив вставку, коли актор покладає стівку, робить скульбіт, сальто, і знову грає, і дуже гарно. І це такі сучасні вимоги до колись там років там 60-70, це навіщо це актору? Актор сидить, говорить і так далі. І все. Бо глядач уже, ось ці нові тенденції, кіно, набачився, дивився, уже просто так його не візьмеш, увагу, просто... Як це було там років там 60-70 назад, хоча глибина іноді акторів їх вміє була б дуже велика. Це глибина, вона повинна, мабуть, завжди бути з актором, і це, мабуть, те, що завжди відрізняло актора від будь-яких інших різних митців, інших жанрів. Це ось та внутрішня зосередженість, це ті переживання, це його вміння перенести все це і показати глядачеві, і так, щоб глядач зрозумів, повірив, от, мабуть, то найголовніше, так? І щоб він потім щось проніс, щоб він, вийшовши з театру, може заплакав, може хтось засміявся, може подумав про те, що він, може, не так зробив у своєму житті, так? Ну, правда, щоб дійсно, щоб задача була виконана, щоб дійсно глядач, який приходить, щоб він дійсно ставав після вистави якийсь у нього трошечки кращим. Трошечки тоншим у сприйнятті, трошки інтелігентнішим, трошки... Я далекий від думки, що ми там можемо перевернути світ театром, да? Але я просто вже бачу на протязі багатьох років, я можу спостерігати, що це все-таки діє. Люди, які постійно ходять до театру і виростають, у нас театр молодіжний, у нас все з дітей, починається, і вони виростають і ходять вже дорослим, я вже можу спостерігати цей період, це дуже інтелігентні, дуже гарні просто люди. Ну що ж, пане Віталію, я вам дуже дякую. Справді, хочеться, щоб ми зростали духовно. Саме цим ми займаємося. Так, і хочеться приходити до театру. Мені сподобалась та ваша ідея. Ось, дякую вам за запрошення. Я сподіваюся, що все це відбудеться, і нам не буде на заваді карантин і все решта. Ми зможемо все ж прийти, поспілкуватися з акторами, подивитися. Можливо, хтось замислиться про щось, то сатира, це взагалі дуже цікаво. 18-го вересня відкриття нашого театрального сезону. Так, 18-го вересня. Є ще час. Це прем'єра буде, так що є ще час. Але не тільки це, можна сказати, часу просто нема. У нас готується і «Женітьба Фігара», і в нас вже випустився, є для маленьких «Мері Поппінс» лялькова вистава нова, це нові прем'єри, які ці весени вистава за Гоголем «Мертві душі», яка йде російською мовою, новорічна казка і так далі, це ті вистави, які вже це вже були, так? І треба, можна їх теж побачити. Це виходять, це нові прем'єри, нові прем'єри будуть. Одні вже випущені, але випущені тоді, коли глядач їх ще не бачив, бо був карантин. Але вони вже є. Тому це всі ці для глядачів, це все будуть нові прем'єри, які вийдуть десь восени. З радістю. Я запрошую всіх. Я з радістю думаю, що люди прийдуть, поспілкуються. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. І добре, що знайшли час, прийшли до нашої студії. Будемо чекати вас ще. Ну і, звичайно ж, бажаємо вам успіху, щоб все здійснилося так, як вам хочеться. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. We'll be right back.